Також у нас є контролер виливу, шакал, парпскан, SMD-блок, чим регулятор насоса, тобто управляє насосом електричним, більшості чи зменшості оберти, управляє нормою виливу. Також є порядковий контроль у нас і дві системи візуалізації цього порядкового контролю. Перша, простіша, це наша розробка, це прості діоди. І ми можемо перекрити, наприклад, один рядок. І в нас відповідний діод отут. Відкрили, у нас починає вилив. Друга система, це оригінальна вільгеровська система. Працює по Wi-Fi. І передає всю інформацію на планшет. Тобто є діапазон, в якому, коли в зеленому, це допустимі розбіжності. Якщо за зелене переходить, то спочатку жовтіє, то перекриємо один, наприклад. Тут працює воно з затримкою передавання даних, відбувається, тобто ми бачимо, пускається. І зараз без сигнал тривоги. Відповідно, ми відкриємо і у нас почнеться підніматися кружочок. Тут така доволі тривала затримка. Все, працює. Тут така система.